28 серпня у Коростені на базі дитячої бібліотеки імені Лесі Українки відбулося відкриття молодіжного простору «Колаба». Це сучасний освітній та креативний простір з STEM напрямком. Він відкриває нові горизонти для місцевої молоді. Ми дуже раді тому, що з кожним роком все більше налажується співпраця між громадою Коростеня, а вона достатньо велика і така різноманітна, і особливо молодіжне середовище, і всіми громадськими організаціями, організаціями європейськими, американськими, всі, хто нам допомагає в цей непростий час жити, працювати і шукати нові шляхи для розвитку нашої молоді. Ми з великим задоволенням навчаємося тому, що нам пропонують сьогодні європейські організації, та й досвід, який сьогодні є, достатньо потужний, яким чином задіяти нашу молодь в сучасних умовах. Співпраця ця потрібна. Я дякую ЮНІСЕФу і всім підрозділам його за цю велику роботу, яка проводиться в нашому місті. Проєкт став можливим завдяки співпраці Коростенської міської ради, Коростенської районної військової адміністрації, освітньої фундації Go Global у партнерстві з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Я дуже тішуся, що це черговий простір для молоді, який стане таким невеличким оазисом саме для того, щоб ви могли розвиватися і подивитися, як працюють новітні технології, і це дасть вам можливість перспективи себе знайти в послідуючому дорослому житті. Я вдячний про те, що це ж не просто якась там територія, в якій зроблено ремонт, а вона наповнена якраз тим обладнанням, яке буде для вас корисним і цікавим. Колаба поєднує 6 основних напрямів діяльності, які допомагають розкрити потенціал молоді. Це підприємництво, наука, технології, інженерія, мистецтво, математика. Простір, який ми відкриваємо, він для молодих людей. І працюють у ньому молоді люди. І для мене це запорука того, що він буде цікавий насамперед вам. Насамперед тим людям, для яких він був створений, хто буде в ньому працювати, розвиватися, шукати і, власне, навчатися всьому новому, тому що ми хочемо вам, в принципі, дати. Колаба надає підліткам доступ до найсучасніших технологій цифрового виробництва, таких як 3D-друк і лазерна різка. Вони зможуть ознайомитися з принципами роботи електроніки, а також зануритися у віртуальну та доповнену реальність. Це місце, де ідеї молоді перетворюються на реальні проєкти. Наш простір працює в STEM напрямку, то і обладнання в нас відповідне. Ось перед вами знаходиться термопрес, плотер, трохи далі лазер і 3D-принтер. На термопресі ми можемо виготовити різні принти на футболці, на шопері та, зазвичай, на любій тканині. Щодо уже плотера, тут техніка вирізання цього самого принтера використовується. Далі 3D-принтер, він зараз якраз в роботі, ви бачите. Ми можемо надрукувати різні іграшки з пластику, ми можемо надрукувати різні сувеніри. Далі ми бачимо лазерний різак. Це дуже складна техніка. На ній ми можемо працювати з різними матеріалами, такими як картон, фанера, акрил. Вона як ріже по ньому, так і випалює. Ще в нас є дуже цікавинки, такі можна назвати їх для наших дітей. Це VR-окуляри, окуляри віртуальної реальності, тобто і PlayStation 5. У молодіжному просторі розміщена бібліотека, яка містить близько 100 екземплярів сучасної літератури. Для підлітків підготовлено понад 50 настільних ігор. Кожен може приєднатися до молодіжного простору «Колаба», незалежно від того, чи мріє він стати науковцем, інженером, підприємцем або художником. Адже тут молодь знайде всі необхідні ресурси для розвитку своїх талантів і втілення своїх ідей. «Колаба» відкрита для нашої молоді. Молоді люди можуть потрапити відповідно нашого графіку роботи. Це приблизно в другій половині дня, тому що зазвичай зранку діти в школі на навчання, а після уроків ми чекаємо на них. Сучасний молодіжний простір «Колаба» відкрився на базі дитячої бібліотеки імені Лесі Українки за адресою місто Коростень, вулиця Грушевського, 37.